Говоримо ми про таких дипломатів світового рівня, про цивілізовані держави, про Мюнхенську безпекову конференцію. І втрапило мені тут на очі не сильно цивілізованих дипломатів інтерв'ю. Ну, взагалі важко назвати це представниками дипломатичного корпусу, але Росія, ну, що має, то має. Інших не завезли, не народили, хоч мамки ще нарожають, але, ну, кого рожають, зараз побачимо. І от Машка Синяк-Захарова, яку я вже сьогодні вам цитувала, протверезіла ненадовго, ну, так мені видалося. І сходила на інтерв'ю. Сходила на інтерв'ю вона до такої ботоксної пропагандистки Катьки Стриженової на Перший канал. Перше, що Машка зробила, то розвінчала фейки навколо себе. Може, не така вона і синяк, як я вам її називаю. Давайте почуємо, що ж вона каже про фейки, які навколо неї буцімто розповсюджує певне українське ІПСО. Первое – это перевернутые цитаты. То есть, когда ты этого не говорил, а тебе это приписывают. Второй момент – это факты из жизни. Ну, наверное, самое дикое, что я слышала о себе, что у меня американское гражданство, что у моей семьи какие-то там американские или зарубежные паспорта, визы, что ребенка я рожала там не в России, а в Соединенных Штатах Америки. А у меня никогда не было никаких паспортов ни у моего мужа, ни у моих родителей, ни у моего ребенка. У нас у всех только гражданство Российской Федерации, никаких длительных виз, как это называется, ВНЖ или еще чего-то не было, и ребенка я рожала на улице Саляма-Аділі, это в районе метро «Сокол». Метро «Сокол». Та ніякого іншого громадянства Захарові, звісно, ніхто і не дасть. А їй воно, знаєте, і не треба, бо Захід же ж весь такий, він брехливий, він колективний, він загрозливий, всі там про все брешуть, про нетрадиційні цінності, теж згадала Машка в цьому інтерв'ю. Давайте почуємо. Оказалось, що це все вранье. Оказалось, що вірити нікому нельзя, ви говорите вранье. Це колективне вранье. Когда страны, люди подписываются, договариваются, а потом это все рушится. Как в этой обстановке работать дипломатом? Мир проходил такое. Мир никогда не проходил, чтобы буквально в прямом эфире, обладая всеми источниками информации, планета замирала от ужаса, как быстро эта ложь распространяется. Вот этого не было. А жертвами лжи пали миллионы, десятки миллионов, сотни миллионов людей в различные исторические периоды это было. Ну, мне нужно напоминать Вторую мировую войну, когда были средствами фашистской и нацистской пропаганды зомбированы миллионы людей. Сейчас приводят мужчину, показывают и говорят, вы знаете, это я сейчас говорю про Западную Европу, да, кстати говоря, к сожалению, про Восточную, многие европейские страны. Показывают, говорят, вы должны все сказать, что это женщина. И все люди смотрят, говорят, а почему мы должны сказать, что это женщина? Ответ очень простой. А потому что этот мужчина считает, что он женщина и сделал какую-то там операцию. Ну, там взагалі багато чого ще лунало в цьому інтерв'ю, жахливого і незрозумілого, що поширюється на Заході. Зокрема, каже Захарова, що є якісь чорні мітки, що легко вилетіти з соціальних кіл, що колосальний тиск робиться за голосування на виборах на рідних і близьких у вигляді шантажу, що всі осознають ту пагубність, але зробити нічого не можуть. Просто за її твердженнями і переконаннями на Заході мало чи не як у в'язниці живуть. Але, тим не менше, про серйозне теж йшлося в цьому інтерв'ю. Пам'ятаєте, днями дістали колишнього заступника голови Офісу президента Російської Федерації Владислава Суркова, і той заявив, що насправді працював над Мінськими угодами, виходячи з того, що вони не повинні бути виконані.